Третину нагород 33 загальної кількості 99 завоюваних збірною України на 23-х літніх дефлімпійських іграх, що завершилися в турецькому місті Самсуні, до її скарбнички внесли 29 спортсменів Дніпропетровської області, і лише 6 з них, попри відчайдушну боротьбу, залишилися без медалей. На урочисту зустріч героїв ігор, місцем якої було обрано майданчик поміж будівлями облдержадміністрації і обласної ради, зібралися керівники вищезгаданих органів влади і управління молоді та спорту, директори і тренери низки дитячо-юнацьких спортивних шкіл і училищ, друзі та знайомі по навчанню і життю, звісно, сім'ї, рідні та близькі. У руках багатьох з них були спеціально виготовлені самотужки, яскраві привітальні плакати з світлинами переможців і призерів, і навіть розтяги з гаслами. Заплановане прибуття переносилося на годину пізніше, адже делегація дніпропетровських спортсменів після перельоту з Туреччини з Борисполя до рідного міста діставалася автобусом. Зрештою, низка атлетів відразу після виступів за Босфором дочасно встигла повернутися додому і також завітала, щоб привітати своїх партнерів, з якими спільно кували визначну звитягу для держави. Серед них був і каратист В'ячеслав Новіков, який завоював золоту нагороду у командному заліку і бронзову в індивідуальному куміте. Это была для меня Олимпиада большая цель. Я все отдал. Моя победа большая, это большое спасибо тренеру. Маме, папе благодарен. Мне помогали родители. Кормили хорошо. Поддерживали, подлечивали. Близько 11-ї години довгоочікуваний автобус з переможцями, призерами і учасниками 23-х дефлімпійських ігор нарешті вирулив на майданчик, на який з нього висипали усі його пасажири і відразу потрапили у гарячі обійми зустрічаючих. За мить вони вже отримували пам'ятні сувеніри від керівників обласної влади і спорту. От всей областной администрации, от всех жителей нашей области я поздравляю наших героев, наших спортсменов, которые так хорошо выступили на дефлимпийских играх. Также хочу отметить, что этот результат не случайный. В 2016 году были серьезные показатели на паралимпийских играх. И вот сегодня, 2017 год, победа на дефлимпийских соревнованиях. Загалом дніпропетровськими дефлімпійцями з 8 видів спорту завоювано 11 різноманітних нагород в індивідуальному заліку і 12 у командному. Найяскравіше виступили дзюдоїсти, каратисти. Чоловіча команда бронзових призерів з баскетболу практично повністю була укомплектована дніпровцями. Вагомий доробок у скарбниці добутого і на рахунку легкоатлетів. Ці показателі вдохновляють нас на дальнішу роботу в плані паралімпійського спорту, в плані розвитку спорту в нашій області. На наступну сесію обласного совету обласна державна адміністрація буде пропонувати додаткові виділення з бюджету на реалізацію спортивних програм, паралімпійських програм, а також додаткове виділення средств на комунальне підприємство «Інваспорт», яке займається підготовкою спортсменів-інвалідів.